Дуже важко, але це прикрашені вони бірюзою і емалю, там де бірюза виключилася, тоді була пляшка з емалю. Але це саме класичні зразки так званого звіриного золото-бірюзового стилю сарматського звіриного мистецтва. Ще в цьому поясі були 5 накладок, вони вовчасти золотої, і нині це срібна пластиночка. Хочу сказати, що для скіфів цей зоомарфізм, вражений звіриний стиль, був характерний для всіх верст населення, то вже перше статуса. Тобто можна владець, умовно цар, носив прикраси звіриним стилем, звіриному стилі виконання. Також дуже цікавий портупейний набор. Дві бляхи золоті, вони повністю золоті від уїті. Там в сцені сидить людина з такими наголеними типами рисами обличчя, на голові в нього вузол, зачіска. Він сидить за фронтозою пантери, тримає руками за задню ногу грифонів, які внизу шматують цю ж пантеру. Такий сюжет дуже цікавий, дуже динамічний. Також сюди входили наконечники ремінців, бачимо накладочки в вигляді лотоса, карабіни і пряжки, на які кріпився цей чудовий меч. Він був замінний, корозія практично розділа, тому що витягнути його можна неможливо. Але ножна були дерев'яні, там шматочки шкіри червоні, теж сказали, що був обтягнутий червоною шкірою. Також прикрасно золотими накладками на півсфери, 4 скоби з чарунками вигляді сердець, заповненої блакитною пастою. І ми бачимо двох левів фігурки. На ножнах він у спокій, а на рукояті він готовий до бою в пришку. Тобто поки меч символічна така символіка така, що він поки меч можна. Він спокоє, так, тобто готовий до бою і воїн, і лев, і воїн. Що цікаво, що на гривні, на накладках цих, на самому маленька така накладочка, мається тамгат. Тамгат – це особистий знак, скажімо, якщо можна сказати, герб на той час сарматських царів. І оці тамги привели вчених до правителів Нудвої, цар Корзой і цар Нісней, його син. Усі ці танги, вони належать системі, знаходяться в схемі Фурзоя Нісме. Сказати, що це один чоловік похований, ми не можемо, але можемо сказати, що це був якийсь дуже знатний сарматський воїн. Ще в похованні було покладено дві амфори давньоримські, яких зберігся винникам. Тобто потобічне, віра в потобічне життя, щоб він не сумував, виною поставили амфору, і чудовий срібний кубок. Виготовлений в техніці лиття, і ручка в нього саме у вигляді того коника стикової породи. Десь першого століття наші 70-ті роки. 2000 років практично, так. І коник цей був невисокий, горбоносий, дуже розвинутий плечовий пояс, якісь такі... Монгольські породи. Ну, так, звичайно, чесні коники всі такі. І також вони мають цю там... Mm-hmm. Тобто все я розпила про нього. Значить, в цьому ж кургані було поховання і жіночі. І як з'ясовано, це одночасне поховання з чоловічим. Скоріше всього, це була його жінка. Не можу сказати, які приналежність до нього, але була вона. На відміну від скіфів, які, коли вмирав цар, вони ховали там дюжину коней, там, наложниць, всіх слуг. Тобто у сарматі цього вже не було. Нас відстоювали золоті копії в Румунії. Там така ситуація, але тут, можливо, він раптово загинув. Вони його поховали, з якої причини ми не знаємо. Це Янківський район. Янківський район, так. І в жіночому похованні було навіть чудове на Мельському метелик. Назва походить від того, що підвіска у вигляді метелика, заповнена також склом. Це східна жінка була, в неї був халат, сукня і шаровари, і комір, мабуть, халату був обшитий полисками і золотими такими розетками. І дві золоті сережки знову з кремену ставочками. Не так, не дуже добре започиває, тому ми їх не піднесли. В цьому похованні не було знайдено жодного знаряддя праці. Кунари взагалі, це споруди, які з'являються саме близько 5000 років тому, але це жилися дуже безумно. Але кунари може бути поховання різних часів, різних народів, щоб їх використовували. І так воно у згодівській кунарі було знайдено сережки. Сарматської знатної жінки, можливо, бачите, тут знову ж не бачимо коник. І купиться мелодійські золоті, сонячні, знову ж поєдналися. Майстерна дуже робота, там навіть збереглися перлинки річкою. Такі всі оці ланцюжки, можете побачити. Mm-hmm.
Харківського району, ми знаємо поховання з назвою Сармат. Можете порівняти кількість золота, каже нам знову ж про рівень, скажімо, який займалася жінка в тому суспільстві. Це знову ж сережки, медальйон з кляною ставочкою, знову деталі оздоблення поміру її вбрання. А в 1991 році, під час розкопу Курвана в селі для села Писарів Ямпільського району, було знайдено поховання, яке відкрило ще одну сторінку з історії сарматів на нашій території. Ми маємо царів, маємо знатних дам. Як ви бачите, ці прикраси відрізняються від попередніх, вони зовсім інакше виглядають. Це знову ж деталі обшивки коміру і дві сережки. Такого типу сережки ми поки що одні. Вони перед нами, ми не знаємо. В цьому похованні знайшли ніж типово для жіночого поховання і було знайдено сам по собі унікальний латунний персень для стрільби з луку. Він захищав палець від удару тетиви. В цьому ж похованні було знайдено, відомо, що Україні леви водилися на іранських нагорі, звідки вони прийшли. В цьому ж похованні було знайдено і фрагмент житомного люду. Це сказало про те, що скоріше це була жениця, полити хаку. Тобто Ямпільський район дав нам дуже цікавий матеріал. Крім цих поховань, було знайдено поховання простих сарматів. І що цікаво, було знайдено парне поховання. Ми знаємо, що частина сарматів пішла на Кавказ. І там зберігалася певна час, не знаю, як пар. І що жінка і чоловік не родичі і мають під одним дахом провести ніч, кладеться кінжал. Так само в цьому похованні було знайдено кінж досить значний. Тобто всі верстви населення, практично, сарматського суспільства, вони представлені на території Ямпільського району нашого. А це от таке, я прочитала в газеті, що дуже якесь відтя таке, що сьогодні ніхто не може повторити. Ні, це точка. А, про це про ланцюжки так. Точка, так. Що це сьогодні це, ніхто на цьому не то, що ніхто, просто ніхто за це не брав, то може мало буде це бачити. Це де вісімки такі, так? На цьому? Так. Це техніка називається «Лупин лук», петля в петлю. 3-4 століття нашої ери – це час, який називають великим переселенням народів. І в цей час на території України Львівської області жила племена так званої чинятівської культури. Це було велике поліетнічне об'єднання, яких прийшли ті ж сармати, які залишилися на нашій території. Частина пішла воювати на Захід, частина залишилася. Якась частина скіфів також, які осіли. Для цих народів скіфів сармати було таким характером, що вони усім дуже сприймали і віру, і життя населення, яке вони завоювали певним часом. Ну і цей час небезпечний такий був в військовому відношенні. І ми представляємо перші монетні скарби. Римські динарії 1-2 століття, які карбувалися під час правління Марка Аврелія і Камоди. Ну, зрозуміло, що господарі їх загинули, тому що знайшли зовсім інші люди в інший час. І крім того, що це дорогоцінний метал, дуже, ну, джерело, яке нам каже, що були. Так, досить хорошої форми. Тобто це свідчення ще про торговельні тісні зв'язки. Провінції на Римській імперії. Вони різні. Номінали різні, так? Від речі чинихівської культури є фібул. Ось ці речі – це заступка прикраси. Фібула взагалі назва. Вона походить від назви англійської кістяної булавки. Принцип англійської булавки. Якщо перевернути, там є трима фіболи. Англійська булавка, яка зараз вона існує. Це жіночі дві пари, вони попарно носилися на плечі, закріпилася якась верхня воді, досить товстий. І це скляний кубок, його привезли з провінції Мезі, це сучасна територія Румунії та Болгарії. Він і на той час коштовний, цінний, тому що наш заморозький край, я думаю, що кожен міг дозволити відривати таку цінну річ. Для нас він цінний, тому що поки що єдиний в нашій колекції. Слухай, хіба б не було на слухи, що було? Було знайдено вор, майстерний вор для сплавляння кольорових металів, тигрі лячки, які сплавляли метал, і 64 ливатні форми ігри. Вони виробні були з мерделів білого кольору, матеріалка місцевих. За цими формами можна було виявити більше 100 прикрас і деталі прикрас.
будеш папі показувати. І ми представляємо цю форму, за якою виливали ці пальчики. Пальчики фібули називають ці пальчики персонально. Ці фібули були модні, популярні в ті часи по всій Європі. Перед вами єдина карта, що знала форму, за якою ці вивали. Тобто це каже про рівень ремесла на нашій території. І що ця майстерність пов'язує чи не київську культуру з часами Київської Русі. Протягом 10 років відомий археолог Вінницький Павло Гаврюк досліджував городище 10 століття біля села Червоне Нарівського району. Було знайдено декілька скарбів речових. Ось один став представлений шині прикраси, тут це звичайна реконструкція жіночого костюму того часу. Він складається до мастини, кого цього потери, двох соляр, так званих, вісок нового ж солярного знаку, зображення і лунниць. І що хочу сказати, що це все прикрашено справжньою зерню, складною висотею, яка передає гру світла та тіні. Інший скарб складався з сережок волинського типу, ось вони також на очілі. Цікаві вони тим, що дуже на обмеженій території використовували дуже багато античні вироби. І було знайдено гривну срібну. Символ влади на той час, чоловічі, скажімо, прикраса. Там той самочка за гривна, за грибок. І ще хочу сказати, що оцей рівень високий дивилінного ремесла, наявність цієї гривни, каже про те, що, звісно, звичайно, звичайно, це червоне, ну, не було ще місто, але це було по місту все ж таки. Це характерно. Містечко. Да, ну, містечко, якби не Таро-Монголи, то це було, мабуть, інакше. Ще Павло Іванович Ковлюк досліджував біля села Чотири Рівненського району могильних кучівників кінця 13 століття. Серед коштовних речей це було срібне дзеркальце, ось ці рясна, це не сережки, це скромні підвіски, які складаються з двох поясків, які закінчуються цими посудниками у вигляді гранного винограду. Вони ще мають сліди від козлового. І вони в полі, і є така версія, що туди заливали благовоння, вони коливали, щоб приємний аромат. Але найціннішою знахідкою цього могильника є оцей хрестик. Він мідний, вкритий сріблом. Було знайдено поховання чотирирічного хлопчика на грудях. І це поки що єдиний індивідуальний предмет християнського культу. Оспираючись на нього, можемо сказати, що в кінці 13 століття знайшов християн. Але це 16-17 століття, ми знаємо, за які події тут відбувалися. І, тобто це знову ж, як будь-яка нумізматика, це дуже важливе джерело для вивчення подій, для підтвердження цих чи інших подій. Тут цікаво, що в цьому скарбі ми бачимо дві фальшиві монети. Вони відділені цими. Бачите, це дві монети? А це? Так, так. Це... Велика машина. А так, це великі цитадель, так? Чи? Так, цитадель. І хоч так для порівняння, це справді горщики, які були знайдені скарби, не цей, але в цьому було знайдено близько 8 тисяч монет. Вони досить цінні. Складалася цю скарбничку. Це талер такий, не? Так. Срібло, не? Срібло. Чешуя. А оці тоненькі, це маленькі, це чешуйки, не? Так. 1989 році проводили будівельні роботи на розі Густинякова. Скарбу, він складається з 192 предметів, вага більше 50 кілограмів. Це виделки, ножі, вилки, десертні, чайні, чайник, відро для шампанського чудове, воно постраждало дуже сильно, супниця, кастрюлька срібна, таці, є велика таця, вона не помістилася сюди, ложки роздаточні, як їх назвати, черпачки, знову ж, внутрішнього позолота. Позолот. Кожна з цих речей має монограму, в яку входить літера G. І коли стало питання, кому ж належало це столове срібло, все ж таки прийшли до думки, що належало на родині Гопольських, які жили, яких маєте був на П'ятничанах, ось старовина з окрашних фотографій П'ятничанського розберігся. Маєтку ще в Стрижівці він знищений був і, звичайно, в Вороновиці. Майстри виготовляли різні майстри в різні часи. Формувався він з кінця 18 століття цей набір до початку 20 століття. Майстри польські, ювеліри українські і російські.
як же він потрапив в той будинок. Ну, скоріш всього, хто з останніх представників, який залишався після революції, заховав його. Але ми дуже раді і щасливі, що він потрапив саме в музей. Нам їх не вибігли кошки. Ні, ну в той час я сподіваюся, все ж таки до нас потрапив, але все одно зараз питання таке. Кошки вибігли. Була принесена вона... Це не вона була? Літньою жінкою, яка сказала, що вона є останньою з роду Замойських, відомого роду. Вона хоче, щоб ця річ зберігалася в музеї. І відомо, що Ян Замойський, він був коронадзекленом, він заснував нас у місто Шаргород. І вона, звичайно, не належала, це роботи початку 19 століття, майже невідомо. Це, скоріш всього, парадна голова, яка була замовлена нащадку в пам'ять про свого такого видатного предка. Там сцени зображені різні, там є сам портрет Яна Замойського, є портрет Сетіфонда Третього, є сцена Ян Замойський бере там волос в полотно. Річ яскрава і дуже гарна. Є в нас і шати до ікон, не так багато, ми перестали найменшу до ікони Святого Олександра і до ікони Богоматері з дитям. Вони срібні, ця має краски. І дві скриньки, які дуже добре характеризують своїх господарів. Ця скринька вишукана, тут зображена сцена, техніка лиття, досить складна. Сцену коронації Наполеоном І своєї дружини Жозефіни. Ну і, скоріш всього, вона була в побуті родини рівня Прохорських, багатій, заможній родині. І скринька, яку господар прикрасив, або він був нумізматом, але 19 монеток, золоті, там, дві золоті, срібні, мідні, різних часів народів, він прикрасив оцю свою побутову річ. І остання сторінка нашої виставки – це сучасне ювелірне мистецтво. Є в нас відомий ювелірний центр «Діадема» в місті Вінниці. Вони люб'язно надали нам свої вироби. Перша лінія в них – це, звичайно, ювелірні вироби. Вони сказали про те, що це є переможці світових, європейських, скажімо, змагань ювелірів. Дуже гарні речі, коштовні матеріали. Друге направлення – це виготовлення сувенірної продукції. Ми дуже раді тому. Тому що багато гостей до нас приїздять і вже можуть придбати собі досить достойний такий сувенір на згадку про наше місто, про нашу область. Є в них і окремо ключ від міста, башня наша. Бачимо Іван, є-то там, Іван Погун, Федір Корятович, Козак просто. Тобто працюють на імідж нашої області, нашого міста. Є в них кубалінок, не знаю, знаєте ви. Дитячий танцювальний так, до його ювелі 25-річчя, але я поставив і цю річ. І останнє, що вони нам надали, це посуд, звичайно, це не їх роботи, але ось приватна колекція. Посуд 18-19 століття, Німеччина, Англія. Срібний посуд. Срібний, так? Це срібний.